Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. У студії Анастасія Чечко. Тернополянин Юрій Заблоцький з вересня 2014 року до квітня 2015 перебував у пісках за 600 метрів від злітної смуги Донецького аеропорту. На той час селище було опорним пунктом українських сил. Через нього захисникам аеропорту постачали зброю, там здійснювалась ротація бійців. Про свою історію він розповів новинам сьогодні у Всеукраїнський день пам'яті кіборгів. На війні Юрій Заблоцький 52 місяці. Служить у 5-му окремому батальйоні Української добровольчої армії. До того – директор з будівництва на провайдерській фірмі. На початку осені 2014-го потрапив у селище Піски. Якраз тоді активізувалися бої за Донецький аеропорт. Нам до злітної смуги від наших позицій це було 600 метрів. Ми відпрацьовували вся важка техніка, яка рухалася з наступом на термінали, ми мусили відпрацьовувати. Позиція в нас була така, що ми навіть не знали, чи прилітають наші гради, чи ворожі. Буквально все треба було вивчати на ходу, ніякої літератури, щоб навчитися, не було. Це просто от військових, хто що знав, там пробували по телефону дзвонити. На той час це реально, хоч там стояли і 3-й полк спецназу, і 93-я бригада, але всі функції головні оборони це виконували виключно добровольчі батальйони. Про те, що українських військових, які захищали аеропорт, назвали кіборгами, Юрій Заблоцький каже, дізнався вже в мирній Україні, коли приїхав у відпустку в листопаді 2014-го. На одному з російських військових сайтів згадувалася історія про те, як загнали українців в підземні ходи під аеропортом, залили туди всякими відходами. Потім пише, що українці вилізли десь під Авдіївки, вернулися, загнали в ті самі підземні ходи вже їх. І через тиждень виміняли їх на 3 тонни тушонки сепаратистам. Це не люди, це кіборги. От для нас це було смішно історію почитати і забути. А виявляється, воно от, термінологія трансформувалася в український якийсь позитив. Деякі речі з війни Юрій Заблоцький передав у фонди Тернопільського краєзнавчого музею. Окремі представили в експозиції про АТО і ООС. Ящик для боєприпасів, бронежилет, бронепластина. Чоловік каже, важливий експонат з війни носить собою. Це планшет. Вони поставили програму. Переглядаючи, дивлюся, якісь відео є на планшеті. Я відкриваю відео, це є вітання студентів Києво-Могилянської академії. Вони зібрали свої кошти, купили цей планшет, передали в армію СОС, вони поставили програму, і після того цей планшет потрапив на війну. У мене дочка вчилася в Києво-Могилянській академії. Я в такі випадки не вірю. Це не є випадок, що саме в мої руки потрапив від студентів Могилянки цей планшет. От така от історія. Вручали... Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Бої за Донецький аеропорт між українськими військовиками і проросійськими бандформуваннями і російськими військами розпочались навесні 2014-го. Протистояння за Литовище тривало 242 дні. Українські армійці обороняли аеропорт і тоді, коли вже майже впала диспетчерська вежа, де були їхні позиції. В останні дні протистоянь з 19 до 20 січня загинуло 58 армійців. Загалом загиблих, за даними Міністерства оборони, понад 200. Рішення відводити українські сили ухвалили 21 січня, коли і старий, і новий термінали Донецького міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва були повністю зруйновані. Серед військових, які боронили Литовище, близько 15 бійців з Тернопільщини. З них загинуло 4. Першим був Володимир Трух з Жабинців Гусятинського району. Він загинув 17 січня. Завтра у селі бійця вшанують його пам'ять. О 10-й годині розпочнеться панахида за Володимиром Трухом у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Після відправи рідні і близькі бійця підуть на кладовище до його могили. Наші кореспонденти робитимуть про це матеріал, тож дивіться його завтра у випуску о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Ще двоє бійців – Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокриниці Кременецького району – загинули 20 січня.
Ігор Римар із Требухівців Бучацького району отримав поранення 9 січня, помер 27 січня. Також у боях за Донецький аеропорт травми отримав Віталій Зварич із Заліщиків. І двоє бійців 20 січня потрапили в полон. Це Володимир Маюк із Цеброва Зборівського району і Ярослав Гавянець з Копичинців Гусятинського району, повідомила прес-секретар обласного військкомату Олена Величанська. Двоє людей травмувались внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась у Заліщицькому районі, повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Аварія сталася сьогодні о 10:20 на дорозі Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблече. Водій автомобіля марки «Рено» не впорався із кермуванням, виїхав на зустрічну смугу, після чого зіткнувся з КАМАЗом. За словами Андрія Василика, у водія іномарки вивих ноги, у його пасажира матері відкрита черепно-мозкова травма. Її стан важкий. В обох водіїв не було ознак сп'яніння, але у них взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Працівники карного розшуку Тернополя затримали осіб, причетних до шахрайських схем за принципом «ваш син у поліції». Підозрювані телефонували до людей, представлялись працівниками поліції або прокуратури і повідомляли, що їхній родич спричинив аварію. Казали, що його можна виправдати за певну ціну, розповідає слідчий Тернопільського відділу поліції Зиновій Кава. Продовж досудового розслідування встановлено особу, причетну до вчинення даного злочину. Ним виявився громадянин Луганської області 96-го року народження, який раніше не судимий і не притягувався до вчинення злочинів. Як тільки закінчились у нього гроші, він з метою збагачення подорожував по території України і таким чином поповнював власні грошові запаси. Як тільки дана особа пересікла кордон з непідконтрольною територією, а саме виїхала з міста Луганськ, він був затриманий працівниками відділу карного розшуку Тернопільського відділу поліції спільно із працівниками карного розшуку Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. За словами Зиновія Кави, затримали також спільника, шахрая, жителя Луганщини, який перебував у Харкові. Як повідомив слідчий, за добу 19 вересня 2018 року у такий спосіб пошукали трьох тернополян. Подібні схеми організовували також у Харкові, Вінниці і Чернівцях. До затриманих відкрито кримінальне провадження за статтею 15 частини 2 Кримінального кодексу України «Замах на вчинення злочину» і частин 2 і 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене повторно та у великих розмірах». Комірницю дитячого садка у Збаражі судитимуть за недбальство, яке призвело до отруєння 17 дітей, повідомила прес-секретар прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, Збаразький відділ Кременецької місцевої прокуратури завершив розслідування цієї справи. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно завідувача господарством дитячого садка Калинонька, яка виконувала також обов'язки комірника, скерували до суду. Жінку звинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Встановлено, що через порушення санітарних правил комірником дитсадка немарковані курячі яйця без супровідних документів, інфіковані сальмонелою, у квітні 2018 року були видані кухарям навчального закладу для приготування страв вихованця дитсадка, що надалі призвело до спалаху там сальмонелозу. Групове захворювання діагностували у 17 дошкільняток, що відвідували цей садок. Розслідування за частиною 1 статті 137 Кримінального кодексу України – це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей завершено. За словами Лесі Гурецької, комірниця може отримати штраф, розмір якого визначать у суді. Також її позбавлять можливості працювати на посаді, яку вона займала, і жінка муситиме відшкодувати батькам кошти за лікування дітей. Зазначу, 2 квітня 2018 року у Збаразькому дошкільному закладі «Калинонька» зареєстрували спалах сальмонельозу. Тоді нам про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Марія Павєлєва. Захворіли 17 вихованців закладу і 4 працівників. В обласному головному управлінні Держпродспоживслужби області встановили, що джерелом інфекції були сирі курячі яйця, на яких не було маркування, розповіла начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства обласної Держпродспоживслужби Нінель Цяпа. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.